Итак, сябры, мы идем с пляжу 15 гривня. Здесь сегодня накупались, показали вам чаек, бои за територію. І, як я і обіцяла, ми збираємося нанести візит на концерт духового оркестра. Не веду якого Паланковського, ті приїхав. Які. Ось зараз ми йдемо в Распарк. З пляжу ми йдемо в Распарк. Зараз покажу. Ой. О, чудовні сосни, чудовний парк. Парки на скам'ї. Особливо мені подобається от вечорові такі. При закатному сонці, або вже коли соненько сіло. Цей парк такий чудовий. На жаль, я от зараз пахов не відчуваю. А от коли ще не хворела, був пах, тут так пряним, соснами пахне. Скажи, хвоєю такою. Може, ти так само не відчуваєш? Відчуваю. А я не. Ось все безвкусно, все без паху. А у во рте горечь только какая-то. Такая какая-то соленость. Так вот, мы подходим, да, мы подходим до эстрады. Такой балюстрады, как ее называют, ротонды. И мне здається, что уже литовцы собираются, те не. Ну, то сидять уже? Есть место? Мы идем криху загодя. Концерт починається, може, зараз кілька годин? Без 10:06. Ось, 17:50, або у 6 годин, або у 18:30 нове. Ага. У 18:30? Ну, ми тоді, ось ці три дерева такі, ой, или три, или кульки. Чудовные. Оркестр приехал. Оркестр приехал? Вот я и хотела. Так, худший. Вот в минулом году. Ага, вот едем. Они такие в желтых жилетках, камизельках. Да. Ой, худшик, як вони розположаться? Нам треба зайняти місце такі смотрибельные. И я хотела так прийти загодя, как побачить. Как побачить, як оркестр буде розполагатися. Все, покуль. Ось виходять оркестранти. І починають розміщатися. Ми знайшли вже скамеечку з іншого боку, де сонце не буде нам у твар світити. Ми пішли спочатку ось там. Я вже показувала эту площадку. Здесь такая... Да, здесь... Здесь такая ротонда. Там по центру. Как концертный такой. І ось кожного, значить, літні ще місяці, да? Червень, липень і жнивень, 3 дні у тиждень, в четвергах, п'ятницях, суботах, з 18:30. Скажите, пожалуйста, а сколько? Час. До 19:30. Ось, до 19:30. Такая вот женщина нам подсказала. Ось, тягом години грає вот этот духовий оркестр, приїжджає. Ми тут шли, і колись у нас є фотка, ми сфотографувалися. І людей буде на шмат більше. Ми тоді побачили, що всі скамеечки були зайняті, і ось там на траві повсюди сиділи люди. І в круговую так само.
Молодці литовці приходять і слухають. Ну і ми чекаємо початку. І так, викладую обстановку. Як бачимо, мікроавтобусик криху з'їжджає, щоб не К нам идет девушка портить, в сукенке в горошек. не портить этот самый вид. Ось. А ось підходять оркестранти, до речі, глядіть. Ось це і В є, желтых камизельках. це і є оркестранти. Вони в жовтих камізельках, на них нема нашого губазика і ОМОНа. Ну, А маповцы, ну, как чтобы забрали эти камизельки, как у тебе. Не было синей. Ну, какая разница? Главная камизелька. Блакитную камизельку з великими літерами преса, кажу я ще раз, при обшуке у нас, как сказать, скрали тих, хто проводив обшук, не буду їх називати. І вона у нас лежала у покою Олешкиной торбі. Потім її не стало, але у протокол її не унесли. Тому що камізелька була би доказом того, що Олег не винуватий і виконував свої професійні обов'язки журналіста, ведучого репортаж. І вона у нас була вдома і приміряла наша внучка однойче, коли його освободили от в Ліпені після першого арешту по кримінальній справі в Ліпені. І я її хотіла заховати к пам'яті, і я її не знайшла. Ось і все. І коли каже, що яны, оркестр настраюється, і коли каже, що він виконував, вони кажуть, ні, нема доказу. Ось так. І так робиться у нас. Так що камізельки нам знайомі, як з ними можуть обиходитися. Вот я ще йдуть музики, глядите. Что девчонка пришла? Ось, глядите, які музики. Глядите вон з этим, как его. Ну, Бачите? вот уже такой. Это с тубой, да, туба. Но это духовий оркестр. І, до речі, поставили вот этот стяжок, який нам криху буде замінати, бачите. А я написано. І на ньому летний написано, оркестр. як по-литовськи. Летний оркестр. Оркестра Вассера. Оркестра Вассера. Вассера? Я правильно сказала? Ось це перекладається як літній оркестр. Ось зараз вони після транспортировки перевіряють кожен свій інструмент і настраюються, розігруються, як і подобається. Видувають воду эту. Да, професійно. І піщинки. Ось ще один підтягується, так? Они як Ой, флэк. девушка с саксофоном пришла. О, с саксофоном? Это девушка пошла? Да, девушка. Блин, ничего не Дівчинка. бачу. Не бачу. Мне показалось, что парень где, хлопец. И видите, яны как в флешмобах, вот часто на вокзалах, где-нибудь на массовых местах оркестры сбираются по одному там. Ой, да куча. А вон там, бачите, уже так и тут. расстилают эти самые А ковдры. что там, да? Да, и раскладаются. Вот Кто, так. люди? Люди, да. Да, ось уже люди підходять. Давайте я криху встану, покажу вам, як люди збираються. Ось, і наш родок тут уже поповнився. Ось, і ми тут сидимо. А о, глядите, які йдуть. Ну, как Ще підходять. А вот, пішов, гляньте. сидел тут все Ось так, ось. Вот ще подійшли. І ще, казали, ще собралися. А вон ідуть кульки, глядите. О, ще. Папуся, гляди.
Глядите, глядите. Вот. Какие инструменты идут? Это этот, нет? Тромбон. Валторна. Ну, у сапраўдным духовым оркестрі мусить бути, ну, представлені усі види духових. Это у симфонічному оркестрі не обов'язково усі духові. А вось, глядите, пошел от нас. Труба, пошла труба. Послухайте, що собою уявляє духовий оркестр ще до початку. Коли кожен свої пасажі і свої ті самі. О, сестрича произошла. Тетеньки сестрились і не бачили. Одна сиділа вот тут вот. Повернулася і побачила, і вони сестрилися. Цікаво. От. Бачите, як это называется, как это называется? Какофония, да? Есть такое слово, да? Какофония. Это что-то такое, как какофония. Это означает, вы бачите, что коли у яким колективі кожен свою дуду дує, не організований кимсь одним там дирижером, і одно і те ж, наприклад, произведення, кожен дує своє, отримовується диссонансне что-то, такі гуки, такі. Хто не уявляв себе, що таке какофонія, ось послухайте. Початок концерту все ближей. Хочу показать, как литовцы збираються слухать. Поглядите, уже впереди нас порастилали просто подстилочки. Вот ложатся, садятся. Ну, садятся в основном, не ложатся. На роверах вельми шмат. Вот там, конечно, на травке так само збираються. И там, конечно, я не хожу, но там даже. И даже вот уже за нами уже вот, и на стульчиках своих. У нас так само есть стульчики. Мы не сообразили. Вот так. І ще підходять, і доходять люди. Но вже зараз почнеться концерт. Все. Вийшла дирижер. Как дирижер?
гэта ўсё бясплатна для літоўцаў, для людзей. Аркестр, як раней, у гарадскім парке грае духавы аркестр. Какой парад. Такой, как будто под марш люди идут. И тут ты, скажи. Здесь будут Šios аплодировать. dienos koncertą orkestras pradėjo itališku westernu. Tai kompozitoriaus Enijo Marikonio kūrinys kino filmui.
Kai vakarais parke skamba pučiamųjų
Браво! А пошли? Сколько Ну, говорит? еще 25 минут, но это не все. Раз они так поднялись. Напевно, гэта было апошняе. Dėkojame visiems, neretai praleistą vakarą ir laukiame jūsų rytoj. Pusė 7 koncerto programa animacinių filmų muzika. Все. А, завтра будет музыка анимационных фильмов. Ага. Анимационный это мультик. Да, все. Угу. Ну, глядите, давайте я вам покажу. Пакуль не разышліся, вось колькі людзей прысутнічала і глядзелі. І сёння была музыка з кінафільмаў італьянскіх. Глядзіце, колькі тут было і на роварах, і на траўкі сидзелі, і з дзецьмі малымі, і з любымі дзецьмі. І хадзілі, брадзілі. Паглядзіце, як тут. Вот сколько литовцев. Это, конечно, бесплатно, фри. Вот такая вот, видите, на роварах, вот ребеночка туды, вот такую тележку прикрепили. И вот так вот. Ребятенок. Добрая идея для некоторых батьков, у кого есть дети. Вот розные прикрепляют, и потом з ними вандруют, возят. И на пляжах, и просто ездят повсюду. Ну, подойдем до ротонды, подойдем до оркестру. Як яны хутка разышліся. Глядите, вот зараз уже можно. Хутка собираются. Глядите, вот яны, драмс, барабаны. Вот такой у нас литаврист, такие солидный. А вот у нас тромбонист. Вот, дети, конечно, подходят. Литавры розные. Бачите, детям цікаво. И они туды вот такие ступенечки, приступочки такие. Вот дети барабанят. Бачите? И мы побарабаним. Оп, молодцы. Well done. Глядите. Дети разных калибров. Ой, им разрешили, они маленькие, великие. Все барабанят. Мы так само, глядите. Ну вот, я нават вошла уже. Вот здесь на таких скамеечках сидят. До речі, скамейки гэты собираются и стоят тут аккуратненько одна на одной. Я уже показывала. Зараз все тут зробят. Ну, я уже с ротонды сниму вот с гэты бок. Повсюль, по кругу. Гляньте, вот этих деток возят. Вот даже вот оркестрант папа с валторной в одной руке и с сыночком у іншей. А там вот с кларнетом, видать, тоже сыночек. В одной руке сынок, в другой кларнет. Вот люди вот так вот сидят на травке и устав круговую. А мы сидели вот там. Мы вот там сидели, как вы так уявляли. Что я обошла вокруг ротонды. Обошла. Зараз. Ось уже микроавтобусик подъезжает. Как забрать назад. И объявили, что завтра будет музыка з анимационных фильмов, з мультиков. Но мы уже не будем. Мы уже не будем сюда приходить, потому что у нас, напевно, будет своя іншая криху. Тое, что мы, ось, видите, як мама. Ось вам мама посадила детенка. Бачите? И поехала.
и себе exercise хорошую, и ребенок при ней, и мобильность, и все. И вот тут вообще так, прям с крохами, с грудными, ходят по пляжу, по парку. Папы несут их, как таких щеночков, вот так, такие маленькие детки еще бывают. И они с ними уже гуляют, вандруют, ездят и так далее. Ну все, великий дякую, что сегодня с нами послухали. Ну как, да, тебе сподобалося? Да, это с какой? Да, знакомые мелодии были. Да, это с Паганини, Феллини, она там казала. С какие-то итальянские. Итальянський кінематограф. Да. Шаровний, І, до речі, какой-то Оскара, да? Коли чуєш эту музыку, то вот как бы ты трапляешь в этот чаровный свет итальянского кинематографа. Добре.